щодо роботи зараз нашого ЦНАП, перше питання, яке було, це чи зараз проводиться реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання осіб. Ми планували, так як розпочав уже свою роботу реєстр міграційної служби, де вже можна отримати паспорти. Ми надіялися, що запрацює і наш реєстр єдиної державної територіальної громади. Але цей реєстр не працює. Так як реєстр не працює, він заблокований. Ми можемо зараз здійснювати лише зняття з реєстрації померлих осіб, тому що в нас ще є свій реєстр, реєстр територіальної громади, який розроблено Кременчуцьким підприємством, і сервер знаходиться в Кременчуці, так що надіємося, що і надалі ми будемо працювати. Завдяки цьому реєстру ми маємо можливість як проводити зняття з реєстрації померлих осіб, а також ми можемо видавати довідочки для отримання паспорту, це форма 13, і довідочки про склад сім'ї, які необхідні для управління соцзахисту, люди, отримуючи пільги, отримують матеріальні допомоги. То за цими довідочками люди зараз масово звертаються, можете підходити, такі послуги ми надаємо. Також запрацював уже реєстр ДІАМ Державної інспекції архітектури та містобудування, тому будівництво зараз можна, всі документи по будівництву, там спрощена система, можна подавати на будівельні паспорта, так як у нас вже ми будемо відбудовувати нашу державу, тимчасові споруди. На розміщення також ми такі заяви приймаємо, розпочинаємо приймати документи на оформлення земельних ділянок. І зараз у нас дуже багато питань щодо компенсації внутрішньопереміщеним особам. Самі внутрішньопереміщені особи зараз реєструються тільки в управлінні соцзахисту населення по вулиці Михайла Дорошенка, 4. Так як там є єдина база, вони реєструються в єдиній базі, де вони отримують довідочки. Зараз напрацьовується методика отримання компенсації за комунальні послуги для власників житлових приміщень, які прихистили в себе внутрішньопереміщених осіб. Ми можемо допомогти зареєструватись цим власникам приміщень на сайті прихисток. Ви можете зареєструватись самі, якщо ви не в змозі зареєструватись, підходите в ЦНАП, ми вам допоможемо зареєструватися. Це перша дія, яку необхідно зробити для того, щоб отримати цю компенсацію. Щодо самої методики компенсації, вам буде надано пізніше роз'яснення, а на даний час ви можете підходити і реєструватись в прихистку. Коли до нас почали звертатись внутрішньопереміщені особи, спочатку ми їх реєстрували, так як ще в соцзахисті не працював сайт, і бачачи цих людей, їхні проблеми, ми їх дійсно всіх вислуховували, вони деякі приїжджали, взагалі виїхали, нічого з собою не взявши. Ми почали дійсно трошки, ми почали зносити їм якісь продукти, якийсь одяг. Потім до нас підключились жителі міста. Ми дуже вдячні жителям мікрорайону станції Шевченка, і вони зносять будинок культури імені Шевченка. І щоп'ятниці ми забираємо там у них гуманітарку. І будь ласка, можете приходити, всі внутрішньопереміщені особи, у нас є одяг, у нас є трішки там і памперси є, ну і трішки продуктів, можете приходити, звертатися і отримати у нас.